Як минула ніч на сході країни, чому правоохоронці посилено патрулюють серед міста столиці та коли у місті очікувати спалах грипу? Про це і не тільки ви дізнаєтеся від команди СТН просто зараз. Мене звуть Юлія Боднар. Доброго дня, ми починаємо. Сьогодні Київ відзначає 74-ту річницю звільнення міста від нацистів. Битва за Дніпро, в результаті якої було звільнено Київ від гітлерівців, отримала 4 місяці, ставши однією з наймасштабніших операцій світової історії. У боях було задіяно близько 4 мільйонів людей з обох сторін. Лінія фронту установила приблизно 1400 кілометрів. Убитими, пораненими і полоненими за різними підрахунками було втрачено від 1 до 2 мільйонів 700 тисяч людей. За 778 днів нацистської окупації у місті було зруйновано десятки будівель, підірвано Хрещатик і Успенський собор Лаври. Сьогодні пам'ять полеглих у боях за Київ покладанням квітів до пам'ятника невідомому солдату у Парку Слави вшанували керівники столиці, ветерани Другої світової та нинішні захисники України. Згадуємо мільйони жертв, які загинули, згадуємо мільйони жертв безневинно закатованих, згадуємо мільйони жертв ненароджених. Все це є наслідками цієї страшної війни. В наш час, коли Україна сьогодні захищається від зовнішнього ворога, це є надзвичайно актуально. Ми маємо пам'ятати тих, хто віддає життя за свободу незалежність України. В Озині на території цукрового комбінату стався вибух. Загинула людина. Вибуховий пристрій викопав на полі під час збирання цукрового буряка працівник заводу. Від механічного пошкодження і стався вибух. Потерпілого 49-річного чоловіка із тяжкими травмами було доправлено до лікарні. Однак лікарям врятувати йому життя не вдалося. Під час проведення огляду у території заводу інших вибухових пристроїв або їхніх залишків, що не здетонували, вибухотехніки не виявили. З місця події вилучено деформовані металеві фрагменти різної форми та розмірів артилерійського снаряду часів Другої світової війни. Далі до подій на сході країни. Минулої доби незаконні збройні формування 23 рази порушили перемир'я. Терористи, усупереч усім мирним домовленостям, продовжували обстрілювати позиції української армії, використовуючи важке озброєння. Так, найбільш активні дії ворога фіксували неподалік Донецька. Тут бойовики упродовж декількох годин били із реактивних систем залпового вогню по наших опорних пунктах поблизу Авдіївки і Опитного. Спочатку противник вів вогонь зі 120 та 82 міліметрових мінометів. Вночі застосував артилерію калібру 122 міліметри. Унаслідок бойових дій двоє українських воїнів отримали поранення. На Луганському напрямку під вогнем ворожих мінометів калібру 120 міліметрів опинилися наші укріплення біля Новотошківського, а 82-міліметрових та озброєння БМП – захисники Новоолександрівки. Крім того, ввечері окупанти тричі з гранатометів різних видів обстрілювали підступи до Луганського. На Приморському напрямку загарбники застосовували протитанкові гранатомети у районі Водяного. Вулицю Грушевського цього тижня посилено охоронятимуть силовики. Про це заявив голова столичної нацполіції Андрій Крищенко. Правоохоронці знову поставлять металеві рамки та інтенсивніше обшукуватимуть громадян. Також охороняти правопорядок під стіни парламенту повернуться і нацгвардійці. Все через майбутню акцію під Верховною Радою 7 листопада, яку анонсував Міхаїл Саакашвілі. Крім цього, нині в столиці поліція вже працює у посиленому режимі. Щоденно на патрулювання додатково виходять майже 1500 силовиків. За останню неділю було скоєно низку злочинів з використанням вибухівки в Київській області, з використанням автоматичної зброї. Тому, я вже сказав, до цього ми проводимо деякі контртерористичні заходи. До речі, спільно зі Службою безпеки України є постійний обмін інформацією. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом бійки між футбольними вболівальниками. Інцидент стався напередодні близько 20-ї на вулиці Василя Касіяна в Голосіївському районі. Участь у конфлікті брали більше сотні осіб, 79 із них затримали. Троє звернулися за медичною допомогою. За попередньою інформацією, конфлікт виник між вболівальниками спортивних клубів. Фанати домовилися про зустріч у конкретному місці, після чого почали з'ясовувати стосунки. Розпочато кримінальне провадження за статтею хуліганство. Зловмисникам загрожує до 4 років позбавлення волі.
Напередодні ввечері на вулиці Донецькій, що у Солом'янському районі столиці, пролунав вибух. Він прогримів на 9-му поверсі житлового будинку. У квартирі правоохоронці знайшли тіло 81-річної жінки. Іншу потерпілу із різаними ранами та опіками тіла різного ступеню і дихальних шляхів доставили до лікарні. За попереднім висновком, пенсіонерка померла кілька днів тому. Причина смерті буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи. Вибух слідчі кваліфікують як порушення вимог пожежної безпеки. 23 тисячі літрів фальсифікованого алкоголю вилучили правоохоронці у Києві. Це стало результатом 12 санкціонованих обшуків в підпільному цеху і складах з фальсифікованою продукцією. Про це повідомили в Департаменті захисту економіки Національної поліції України. Фальсифікований алкоголь вітчизняних та світових брендів реалізували через торгові точки столиці. У підпільному цеху правоохоронці вилучили 3 тисячі літрів фальсифікованої горілки та коньяку, 9 тисяч літрів спиртовмісної речовини, а також обладнання, чорну документацію і автомобілі, які завантажувалися готовою продукцією. На складах вилучили ще 890 літрів готового алкоголю і спиртової суміші, встановленої одного з реалізаторів фальсифікату. Вдома у ймовірного організатора підпільного виробництва знайшли 10 тисяч літрів спиртової суміші, понад 300 пляшок медичного спирту, скляну тару і більше як 1,5 кілограма харчових барвників. Майже на 4,5% знизився рівень захворюваності на грип та ГРВІ у столиці. Інтенсивність епідемічного процесу перебуває на характерному для даного періоду рівні. Про це повідомив заступник голови КМДА Микола Поворозник. За минулий тиждень до закладів охорони здоров'я міста було госпіталізовано 166 людей, із них 145 дітей. Пік захворюваності очікують на січень-лютий місяці. Міська влада закликає робити щеплення від грипу. Вакцинуватися можна в 19 медзакладах Києва. Адреси цих закладів є на сайті Київської міської державної адміністрації. Вакциною забезпечені для того, щоб можна було вакцинуватися в визначених місцях. По процедурі це займає 10-15 хвилин. Вартість такої вакцини складає чуть більше 180 гривень. Для власників картки киянина це ціна 169 гривень. У Києві презентували нові габаритно-вагові комплекси. 26 спеціально обладнаних автомобілів допомагатимуть в областях перевіряти вагу вантажівок, дотримання водіями режимів роботи та відпочинку. А також вони визначатимуть махінації, пов'язані з порушенням тривалості керування. Побачити в роботі ці машини можна буде за 2 тижні. Загалом до кінця року планують закупити 78 габаритно-вагових комплексів. Використовуючи в подальшому програмний засіб, який в нас є, техоскан-контрол, ми порівнюємо дані, які містяться на тахографі, і дані з карточки водія. Встановлюємо, чи немає ніяких різниць, тобто якщо водій керував транспортним засобом і він не допускав маніпуляції, і чи дотримувався він режиму праці та відпочинку. З квітня місяця 2016 року і за цей період сотні тисяч перевірено транспортних засобів, але це перевірки були на тих старих комплексах, які є на балансі Укравтодору, їх порядка 26-30 постійно працювало, часто вони виходять з ладу, часто не показують точну інформацію, постійно їздили на перевірку. Наразі у мене це все. З новин більше вже о 15:00 розповість мій колега Олекса Кіпкало. Я бажаю вам гарного дня і лише приємних звісток.